Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні події дня. В Миколаєві на території лікарні швидкої медичної допомоги відкрили травматологічний пункт. Запобіжний захід обрали жінці, яка народила та викинула на смітник немовля. У Миколаєві відкрили побудований за 19 мільйонів гривень травмпункт. Я бажав сказати тільки крилату фразу будівельника. Ми будували, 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 будували і нарешті побудували. Першими до новобудови заходять міський голова Олександр Сінкевич, начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай, депутати міської та обласної ради. Для них та журналістів головний лікар проводить екскурсію. Здесь не кондиционирование, здесь трехэтажный климат-контроль. Поэтому те тамбуры, которые здесь есть, они охраняют и пациентов, и наших сотрудников, чтобы они находились в комфортных условиях работы. Перевіряють протипожежну систему. Увага, шановні працівники та гості! Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Несмотря на то, что здесь тоже супер стол, хорошее освещение для стерилизации и хранения стерильного инструментария оборудования, здесь производятся перевязки чистых ран. Мы сейчас после открытия торжественного моемся. Моемся правильно с дезинфицирующими уже растворами, а не только с мылом. После этого сдаем санстанции на смывы. Пробы. После получения санстанции разрешения мы начинаем принимать пациентов. Завідувач міського травматологічного пункту Юрій Матейко у травматології працює 26 років. Говорить, почуття сьогодні переповнюють. Більш краще, більш сучасні, умови краще, в яких будуть надавати медичну допомогу згідно протоколів по наданню медичної допомоги. Травматологічний хворий, більш зручно і подобається. Не зрівнювати напівпідвальне приміщення з приміщенням сучасним європейського рівня. У новому травмпункті пацієнтів розділятимуть за типами поранень по різних поверхах. Будівлю у три поверхи звели з фундаменту. У новобудові є власна котельня. Розмістили травмпункт на місці старої будівлі, в якій розташовувалося кафе та автоклавна. Олександр Дем'янов говорить, за першим проєктом, вартість якого була 8 мільйонів гривень, вигляд нової будівлі усередині відрізнявся від нового проєкту. Що помінялося? Що змінилось? З побілки та фарби акрилові панелі з медичним напиленням, легко миюче, механічно стійке, вандалостійке. Наливні полімерні підлоги на другому та третьому поверхах, розсувні сенсорні двері в операційній, вентиляція, яка перетворилась на клімат-контроль, на три поверхи. Все це призвело до того, що травмпункт перетворився на сучасний лікувальний заклад – будівлю. Травмпункт будувався 3 роки. З проблемами, ну скажімо так, зі змінами проєктної документації, з усіма нормами, сьогодні він відповідає всім діючим нормам, він відповідає всім нормам лікування. І я дуже сподіваюся, що миколаївці сюди не будуть потрапляти, але коли вони потраплять сюди, то фактично зможуть отримати нормальну послугу в цивілізованих умовах. На будівництво травмпункту витрачено 19 мільйонів 607 тисяч гривень з міського бюджету. У наступному році біля нової будівлі і по всій території планують замінити асфальтне покриття, говорить Олександр Сінкевич. Коштуватиме це 5 мільйонів гривень. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. У Миколаєві суд обрав запобіжний захід тримання під вартою на 60 діб 42-річній жительці Миколаєва, яка народила хлопчика та викинула немовля у сміттєву кучу у власному дворі. Відомо, що вона народжувала вдома. Після пологів немовля вона викинула у купу сміття у власному ж дворі. Дитинку знайшли старші діти, про це розповіли сусідським, стали показувати тіло вже мертвої дитини. Сусідські діти про це розказали батькам, а батьки вже звернулись до поліції. На місце події прибула слідчо-оперативна група у цей час. Тіло дитини вже знаходилось у будинку. Жінка запевняла поліцейських, що він народився мертвим, проте судово-медична експертиза показала, що смерть немовля настала внаслідок переохолодження.
Сусідка по роділі Марія просить не показувати її обличчя. З журналістами спілкується через вікно. Говорить, жінка має 4 дітей, двоє з яких малолітні, тому не працює. У будинку за несплату відімкнули газ і світло. Про те, що сусідка вагітна, не знала. Помагали її син, може там, я знаю, дочь, може допомагала, може брат допомагав. Родной здесь живет по нашей же улице. То есть у нее как бы было кому помочь. Родственники, тети у нее есть нормальные как бы. Продавчині у магазині поруч говорять, Юлія завжди заходила із молодшим сином. Розповіли, що знають про жінку. Вона ходила до нас в магазин, вона така скритна була, вона ніколи... І ми ніколи не бачили в неї живота. Я ніколи не бачила. Взагалі, я не наскільки її знаю, то в неї завжди дітки недоношені були і маленькі весом. То воно, може, і того живота ще з кофти там носила, світерки якісь носила, ми не замічали, бо і не думали, що вона ще може з ума сойти і родити ще одного. Якщо ми самі не вкладаємо нам в голову, це треба бути самому. А так, як чоловік, вона добра, очень така, вежлива, спросити любого сусіда, спросити, і кожен сусід, він прямо всі в шокі. 42-річна жителька Миколаєва має 4 дітей. Двоє з них повнолітні. Ще двома неповнолітніми тепер опікуватимуться соціальні служби, говорить начальниця служби у справах дітей адміністрації центрального району Наталя Бакалова. Батька немає в дітей, батько помер, як нам вже вдалося встановити. І діти будуть перебувати в центрі соціально-психологічної реабілітації до вироку суду. Згідно вже з вироком суду, ми вже будемо знати про подальшу долю дітей. В них є старша сестра, якій 22 роки, і брат 21 рік. Старша сестра зараз буде розмовляти зі своїм чоловіком і з родичами чоловіка, в яких вони проживають. Можливо, вони візьмуть їх під опіку. Жінку затримали правоохоронці. Їй загрожує покарання до довічного ув'язнення. Слідчі повідомили жінці про підозру скоєння злочину, передбаченого пунктом 2, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство малолітньої дитини. Санкція вказаної статті передбачає покарання аж до довічного ув'язнення. Зараз жінка перебуває під вартою у СІЗО. Якщо визнають її винною в тому, що вона причетна до смерті дитини, якщо вона буде винна, то ми будемо піднімати питання про позбавлення її батьківських прав, оскільки вона може бути загрозою для життя і для тих діток. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Музей цікавої науки, фотозони та збір грошей для міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів. На 8-му причалі розпочався фестиваль для дорослих та дітей, падав торішній сніг. Приміщення розділено на тематичні зони. Перші відвідувачі збираються біля експонатів музею цікавої науки, які привезли з Одеси. Можна побачити магнітний міст, головоламки, кулькові 3D-хрестики-нулики, контактну стіну тощо. Цей експонат, де можна вирівнювати поверхню і однією рукою робити об'ємний зліпок своєї руки. Взагалі виникла ідея просто це все зрівняти, але завжди хтось з тої сторони тобі заважає. Дуже цікаво. Воно дуже приємне на дотик і взагалі, якщо побачити це здалеку, можна подумати, що це ватні палички. Випробовує закони фізики Іван Лантух. Хлопець каже, такі пізнавальні заходи намагається відвідувати якомога частіше. Мені сподобалася гра в конуси, тому що останній конус дуже важко підняти. Програма фестивалю розрахована на відвідувачів будь-якого віку. Людмила Горева прийшла з 3-річним онуком Артемом. Це мій онук. Бабуся хоче його, щоб він пізнав більшого, цікавого. Я про це чула, от є в Одесі. Нам дуже хотілося туди поїхати, але якось не було часу. Тому раді, що ми сюди прийшли і хочете подивитися. Ми дивилися, ось він дивився цей магнітний міст, йому дуже сподобалося. Потім ось такий ще, я не знаю, як це називається, контактна стіна. Ну, цікаво. Це треба. Треба дітей розвивати. Тому що за майбутнім, діти – це наше майбутнє.
В інтерактивному просторі облаштували тематичні фотозони. Це кімната з ретро-інтер'єром, новорічні локації тощо. Паралельно з розважальною програмою ведеться збір грошей для потреб міського притулку для людей похилого віку та інвалідів. Ми обрали саме людей похилого віку, тому що їм чомусь менш за все привертають уваги. Тому всі кошти, які ми зберемо зараз протягом всього фестивалю, ми віднесемо з організаторами, з партнерами 31 грудня з Дідом Морозом та привітаємо усіх мешканців до будинку людей похилого віку з Новим роком, подаруємо як ліки, так і фрукти, одяг. Ми зв'язалися з представником цього будинку, тому отримали такий невеличкий перелік того, що їм потрібно. Тому будемо привітати їх з Новим роком. Для збору встановили спеціальне дерево-копилку. Ну так, я розумію, що це благодійна така акція. Збирають гроші для престарілих будинків, тому гріх не допомогти. І взагалі я вважаю таку діяльність зворушуючу і навіть для нашого міста дуже не часто таке можна побачити. На благочинність піде частина грошей з реалізованої продукції, серед якої керамічні іграшки, шкіряні вироби, новорічна атрибутика. Фестиваль триватиме 2 дні з 10 до 23 години. В програмі заплановані безкоштовні майстер-класи з різних видів хендмейду, розважальні ігри та квести. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Хороводи, солодощі та подарунки. У Миколаєві поліцейські влаштували для дітей-сиріт новорічне свято. В одному з торговельно-розважальних центрів під новорічні пісні у виконанні поліцейського оркестру вихованці школи-інтернату номер 5 брали участь у вікторинах, виконували конкурсні завдання і танцювали. За правильні відповіді на запитання патрульних і ювенальників діти отримували призи і книжечки про світ дорожнього руху та правила поведінки на дорозі. На сам кінець свята кожен бажаючий отримав від поліцейських святкову кульку та солодкий подарунок. І це були всі новини. На все добре.